То на відпочинок не треба їхати. Дехто їде в машині і там просто роздивляється за кермом. Семінаристи, слухайте, не бійтеся, коли відпустки, це не так страшно. Мене звати брат Мар'ян Пліхарський, я зараз навчаюся на 6-му курсі в Львівській духовній семінарії. Сам народився у місті Стрию, вже вчився в монастирі воплоченого слова в спільноті молодих покликань. Там виховувався, звичайно, вчився в звичайній школі, але з таким монастирським вихованням у монастирі. От, ну і зараз продовжую свій шлях в семінарії, 6-й курс останній. Насправді, багато випадків в моєму житті, де я відчув, що Бог мене кличе. Відчуваю, що моє життя – це є служіння для людей. Тобто, я відчуваю внутрішньо, що Бог кличе мене служити для людей, бути тим, хто служить, як казала мати Тереза, що бути інструментом в руках Божих, тобто тим, хто сповняє Божу волю. Батьки сприйняли дуже позитивно, оскільки мій брат, він також зараз диякон. І в той момент, коли я пішов вчитися в Франківську, він пішов в семінарію. Тобто в один момент двоє дітей вийшли з хати і залишилася ще сестра. І батькам було, можливо, трохи сумно, але вони дуже позитивно до цього ставилися, підтримували нас завжди. Коли повертаєшся в семінарію, подобається цей молитовний дух. Тобто є така певна сталість, тобто є графік, ти в тому графіку, є постійна така молитва, бо інколи ти там вже виїжджаєш в семінар, їдеш там на вакації, і інколи трошки втрачаєш той зв'язок з Богом. І коли повертаєшся до семінарії, це особливо це такий стала молитовність, тобто ти маєш такий сталий стосунок з Богом. Ну, можливо, що в семінарії вчаться святі люди, де всі майже з німбами ходять, та? А в кінцевому результаті, коли проходиш, трошки по-іншому це переглядаєш, що семінаристи також звичайні люди, які здатні робити якісь певні помилки, але найважливіше розуміти, що варто працювати над собою, над цими помилками, тому є цей процес формації. Ну, бо просто я подивлюся на себе, коли я прийшов на підготовчий курс семінарію і дивлюся на зараз. Я бачу, що відбувся зріст, і семінарія – це дійсно місце формації, тобто де ти зростаєш і йдеш до священства. Я сам з Стрийської єпархії, і в нас так є, що... Ну, взагалі, якщо так подивитися, у Львові, тобто Львівський семінарій, і Львівська семінарія співпрацює з Українським католицьким університетом, і можна так вважати, і в принципі вважається, що богословська освіта є найпотужнішою в Українському католицькому університеті. Тому, і з іншої сторони, тобто це процес здобуття освіти, і з іншого моменту це є те, що нас від єпархії, тобто наш єпископ нас відправляє вчитися у Львівську семінарію, та я позитивно, в принципі, на це відреагував. Святий Домінік Савіо, він є одним з учнів Івана Боско. От, і його приклад – це насправді дуже, дуже потужний приклад. Тому десь такий один з тих, хто мені дуже подобається. Мій досвід зустрічі з моєю дівчиною – це був поза церквою абсолютно. Я працював офіціантом, літом підзаробляв гроші. І просто, коли працював, побачив її, вона з батьками відпочивала. От, вона знала мене через... Колись я мав християнський гурт Sophie Band, тобто я був учасником цього гурту. І вона десь там, наскільки вже потім зрозумів, оцерковлена дівчина, яка знала через цей християнський гурт, десь мене там знайшла і так познайомилася і згодом почала спілкуватися. Тому, священник-семінарист, майбутній священник, це не обов'язково зустріч з його дівчиною, це не обов'язково в церкві, в рамках церкви, тобто це може бути поза церквою, тому що Бог дивний в тому, як він може звести семінариста навіть з дівчиною.
мене було питання, що це за ікона? І я, а я, ну, то коли вступаєш в семінарі, такий трошки є страх, мандраж. І так зверху пише, зіслання Святого Духа. Я, зіслання Святого Духа. А, класно, супер, знаєш, молодець. Потім каже, а що там зверху? Там, кажу, вогняні язики. А, ну, це добре. Ну, і таке, ну, тобто, дивне водночас питання, бо це, але мені помогло те, що було підписано, хоч було страшно, але, ну, таке цікаве питання. А коли відпустка? Це був найважчий, напевно, що період переосмислення, що відбувається в моєму житті, для чого це. Семінаристи, слухайте, не бійтеся, коли відпустки, це не так страшно. Це, ну, з іншої сторони, це класно, бо ти глибше пізнаєш своє покликання і розумієш, що ти, ну, усвідомлюєш, що ти робиш не так, що ти робиш так, для чого тобі це, і задаєш собі питання, чому так сталося, але з іншої сторони не отримуєш зразу відповідь на те, а отримуєш її десь зовсім згодом. Тобто, і я задавав собі запитання, чому і як, але не отримав її зразу відповідь. Бог мені дав відповідь зовсім трошки пізніше, звичайно. Тому це був навіть приклад того, що ті люди, які вважають Бога якимось чоклуном, або, не знаю, що він змахне паличкою, попросив, ти змахнув паличкою, і це вже сталося. Ну, сорі, але так не буде. Тому це був для мене такий приклад того, що Бог чує і Бог відповідає на те, що ти просиш, тобто ти, те, що ти хочеш дізнатися, чому там відбувається це в твоєму житті. Воно поєднується в той спосіб, що інколи ті такі якісь питання від людей, чи ще щось, вони доходили до того моменту, що ми говорили про якусь духовність, навіть просто серед вулиці вуличного музиканта.